Друзі, всіх вітаємо! Сьогодні приготуємо найпопулярнішу страву – це картопля з м'ясом. Адже до картоплі з м'ясом, якщо є у вас оселедець, якась консервація, салатик, от уже стіл накритий. Готуємо печеню. І для початку замісимо тісто. Пристосовуємося до умов. Через годину у нас світло вмімкнуть. І ми за цей час підготуємо тісто і почекаємо, щоб воно трішечки і підійшло. У мене тут пів склянки теплої води, не гарячої. Я додала чайну ложку сухих дріжджів, чайну ложку додаю цукру. Все добре перемішаю, так, щоб дріжджі наші розчинилися. Вони швидко діючі, тому ми не будемо чекати, щоб вони підходили. Тут я просіяла 3 склянки, таких же на 250 мл води. Це приблизно 500 грамів борошна. Це приблизно 500 грамів борошна. Ось так. І тепер ми сюди додаємо пів чайної ложки солі. Розіб'ємо одне яйце. Яйце невеличке, яке є. Перемішаю добре. Поступово додаю дріжджі. Розчинені у мене тут пів скляночки, я вилью цих пів скляночки, а війде приблизно 1 до 3 склянка теплої води, тому я ще ополосну скляночку і приблизно візьму пів склянки води. 3 склянки борошна і приблизно 1 склянка води, але всю не виливаємо, поступово льємо, тому що борошно буває різне. Борошно ми зібрали. Ось бачите, в мене ще трішечки води залишилось. Тепер у мене тут 2-3 столових ложки олії. І я замішую вже тісто рукою. Тісто вимісили, воно не пристає до миски. І тепер ми капнемо трішечки олії, накриємо або кришкою будь-якою, або рушничком тісто, щоб воно не обвітрювалося. А за цей час, поки тісто буде підходити і будемо чекати, поки вімкнуть світло, начистимо картоплі. Я почистила біля кілограма картоплі, одну ось таку середню моркву, 1 цибулю. Картоплю тримаю поки що в воді, щоб не потемніла, тому що не знаємо, коли вімкнуть світло. А м'ясо вже можна замаринувати. Для цього я його поріжу ось так. Воно в мене було заморожене. І я його розрізаю ось так і буду різати на ось такі пластинки. М'ясо приблизно 1 до 2. Якщо біля кілограма картоплі, то десь космос, м'ясо тобі не можна, свинину. То десь 500 грамів, 400-500 грамів м'яса. У мене це м'ясо для відбивних. Нарізаю космос. Не можна. Для того, щоб замаринувати м'ясо, я взяла щедру ложку майонезу, чайну ложку без гірки на таку кількість м'яса солі, 1 чайну ложку італійських трав, 1 чайну ложку паприки і 1 чайну ложку, у мене тут суміш чорного меленого перцю та коріандру. Все це перемішаю. Сюди ж додам м'ясо і добре перемішаю, щоб кожен шматочок м'яса пройшовся спеціями з майонезом. Пахне м'ясо. Так? Пахне м'ясо. Лариса тут щось смачненьке готує. Так, картоплю поки що не нарізаю. Наріжу в останню чергу, а цибулю вже можна нарізати. Цибулю буду нарізати ось так півкільцями, десь приблизно 3-4 мм товщиною. А моркву буду нарізати цілими кілечками, як можна тоньше. Ну ось дочекались ми, поки ввімкнуть світло. І тепер тільки починаємо нарізати картоплю. М'ясо у нас вже замаринувалося. Я його викладу ось так в тарілочку. Це так, щоб використати ці спеції, які в нас були в м'ясі для картоплі, щоб вони також у нас не залишалися. І сюди ж наріжу картоплю, наріжу такими приблизно шматочками, як і м'ясо. Кільцями ось такими, десь приблизно
міліметрів. Ось так. До картоплі додам десь пів столової ложки майонезу і ті ж самі спеції за смаком. Я додам італійських травок трішечки, небагато, тому що в м'ясі нема. Підсолю, це десь дрібку солі. І також ще додам чорний мелений перець та коріандр та перемішаю. У мене тут суміш коріандр та чорний мелений перчик. Посипаємо це все за вашим смаком та бажанням, які ви спеції. Можна також, щоб картопля була рум'яненька, ще додати і паприки пів чайної ложки. Ось так. Майонезу достатньо. Хто не хоче користуватись майонезом, заміняйте на сметану або на олію. Все добре перемішаю. І поки ми все підготовили, тісто трішечки підійшло за цей час. Викладаємо тісто на дошку і ділимо його на дві частини. Одна частина буде поменша. Підмісимо і відкладемо в сторону. Ох, як тісто пищить. Так. А це тісто також підмісимо і розкатаємо на діаметр нашого дека, так, щоб і бортики були. Діаметр мого дека 34 см. Деко я змастила, бачите, як смальцем, або можна будь-яким жиром змастити. І викладаємо тісто по дну і формуємо також і бортики. Щоб картопля не потемніла, ми її змастили майонезом, але ж і чекати не будемо, щоб тісто підходило, тому можемо зразу вже ввімкнути духовку, щоб вона розігрівалася до 200 градусів. Друзі, тут у мене залишився соус горчичний та соус сливовий. Можна будь-який соус томатний, який у вас є, яким ви користуєтесь, коли випікаєте піцу, але не обов'язково це за бажанням. Хто хоче, можна просто розбавити томат з горчицею. І викладаємо картоплю по колу ось так. Потім викладаємо цибулю, м'ясо, далі моркву. І далі знову по черзі картопля, залишки цибулі, м'ясо, морква і знову картопля. Трішечки картопля не поміщається, не біда. Ми її покладемо ось так з краєчку, щоб не залишалось у нас. Останній шматочок м'яса викладаємо по центру, присипаємо залишками моркви. Всі ці спеції також зберемо. Дивіться, у мене тут сік та майонез є, тому я водички додавати не буду. Якщо нема, то щоб не підгорало, додайте крапельку води. А можна також ополоснути одну буквально столову ложку, щоб не залишалося це все. Так, і нам залишилось зробити кришечку. Картопля вже готова, духовочка розігрілась, відправляю в духовку, а за цей час буду робити кришечку. Сковорідку в духовці накрийте або фольгою, або кришкою, якщо є кришка. І на діаметр нашої сковорідки розкатуємо другий шматочок тіста, який ми залишали для кришки. Приблизно дивимося, де в нас середина ось тут. І за бажанням можна зробити такі дирочки або будь-які візерунки.
До одного жовтка візьму пів столової ложки води, або ж можна взяти молока, перемішаю та змащу кришку. Всередину покладемо ручку і її також змастимо. За бажанням присипаємо будь-яким насінням. Я взяла насіння гарбуза. І також відправляємо в духовку та слідкуємо, щоб не підсмажився лишнє. І так, друзі, кришечка випікалась 15 хвилин, а картопля запікалась 1 годину і 15 хвилин. І зараз ми її викладемо на блюдо. Так. І накриємо кришечкою. Подивіться, яка в нас смакота, і хліба не потрібно. А до такої смакоти у нас і оселедець, бутербродики, і оселедець з цибулькою. І відкриємо лечо та рагу. І стіл вже накритий. Ось так. Чим не смакота, чим не оригінальна подача, друзі. Ну і постараюсь скуштувати так, щоб нічого не нарушити, тому що чекаємо гостей. Тільки скажу вам, що картопля з цибулею спеклась. М'яско також спеклось. Все у нас буде дуже смачно та гарно. До побачення, дорогі наші. Бережіть себе і своїх близьких.